Якщо вам від 20 до 35 років і ви українець, маєте водійське посвідчення категорії Б, патрульні поліцейські готові прийняти вас на роботу. Ще одна вимога – кандидат повинен мати повну середню чи вищу освіту. Щоб приєднатися до лав патрульних, потрібно пройти відбір у кілька етапів. На сайті, офіційному сайті департаменту патрульної поліції, в розділі «Набори» вибираєте управління патрульної поліції у Жовтомукачеві і подаєте електронну заявку. Проходження медичної комісії, здання нормативів з фізичної підготовки і співбесіда з поліцейською комісією. Через нестачу фахових кадрів і з'явилася необхідність у нових інспекторах. Деякі патрульні звільнилися за власне бажанням, а дехто перейшов на інші посади. Хтось не витримав такого графіку роботи, комусь важко, хтось просто знайшов більш оплачуваному, можливо, хтось по сімейному стану. Тобто ряд працівників було звільнені за власним бажанням, ряд працівників перевелися до інших підрозділів, враховуючи, що вони вже набули певний досвід. Їх оцінили і з радістю приймають в інших підрозділах. Усього відомство потребує 139 нових інспекторів. Відбір триватиме до 1 липня. Далі кандидати навчатимуться 4 місяці. За попередньою інформацією, в Ужгороді також відібрані працівники будуть отримувати посадовий оклад на час навчання, а заробітна плата стартує від 8 тисяч. Тривалий час відкладалося. Набір мав іти, завдячуючи набору через Київ, то би набагато важче і більше часу зайняла ця вся процедура. Керівництвом було прийнято, що в областях створити свої комісії на місцях з залученням представників Національної поліції та громадськості, також депутатів обласної ради. І тому ми зараз можемо самі проводити набір, маємо таку можливість і ускорити той процес. Завдяки цьому набору патрульні розширять територію обслуговування. Буде створена своєрідна дорожня поліція у складі управління патрульної поліції. Поліцейські будуть патрулювати автошляхи у напрямку Мукачево-Берегово та Мукачево-Хуст до посту Велика Копаня.